той, хто головний в борту, він пристрибає. Тут є така стабілізуюча система з таким крючком. Коли прозвучав звуковий сигнал, всі були готові, значить, приготувалися к сигналу, к прыжку, приготувалися ваші дії. Как бы вы сделали шаг назад, так сказать, одна рука на кольце, вторая и толчок. Групуются, подходят, да, и уже выпускаючи, да, с размером, да, 3 секунды розрив, він дає команду на випуск десантника з повітряного судна. Також ми ставимо в точкову ножку. Да, приготувалися, ножки разом, дивимося на горизонт і вистрибуємо в небесно-блакит. Пішов. Пішов. Ззаді напарник уп'ю. Пішов. Все? Ні. Правильно, вам показывали, туда что-то стёгивается, чтобы не было переклёвка.